Парі-матч. Заряджений перемагати. Президент Сталекса. І забиває Мадей. Мадей, здається. Ух, момент який, Русін не забиває другий м'яч. Мадей, Журавлюв. Який момент і забиває. Забиває, здається, Валентин Драєнко. Десятий номер відзначається в складі Діксі Центр. Це Драєнко Валентин. Савченко. Тут він забиває. Литвин Володимир робить рахунок 2-1. Литвин Володимир відзначається в складі Сталекса. Можна передачу віддавати. Забиває! Забиває Начаров! Дереза віддає Голюву передачу. І рахунок стає 3-1 на користь Діксі Центру. Юра. Шабас. Не забиває. Забиває все-таки гравці Сталекса. Савченко забиває, робить рахунок 3-2. Інтрига буде до останньої секунди. Литвин. Забиває, забиває Начаров Василь. І виводить більше за все, що можливо, навіть виводить у фінал свій колектив. Можна забивати і забиває. Да, потрібна допомога. Парі-матч. Заряджений перемагати.